А ви знаєте, де знаходиться край острівів привидів та драконів? Чи, можливо, навіть край світу? Що таке ревучі сорокові та шалені п'ятдесяті? І я зараз зовсім не про роки. Де вода не замерзає при від'ємній температурі? І чи можливе життя в такому середовищі? Це все і не тільки ви дізнаєтесь в нашому новому відео. Але спершу готуйте чай або каву, тисніть лайк, пишіть коментарі та поширюйте друзям. А якщо ви вперше на цьому каналі, то сподіваюсь, підписавшись, ви знайдете тут багато цікавого. Також за можливості підтримуйте канал фінансово, як ось ці чудові люди, на Монобанку, картки або на Patreon чи YouTube спонсорство. Всі потрібні лінки в описі. А ми починаємо. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Південний океан – наймолодший океан у всіх розуміннях цього слова. По-перше, хоча Південний океан був відомий ще з 18 століття і вже в той час почалось його дослідження, Міжнародна географічна організація прийняла розділення на 5 океанів аж у 2000 році. Оскільки це рішення досі офіційно не ратифіковане, суперечки про межі океану тривають і до сьогодні. По-друге, він сформувався близько 30 мільйонів років тому, після того, як внаслідок материкового дрейфу Антарктида і Південна Америка відокремились одна від одної. І по мірках океанів це зовсім небагато часу. Цей океан розташований у південній полярній області Землі. І хоча різні країни сперечаються про його межі, за південний кордон океану прийнято вважати берег Антарктиди. А північний умовно проходить по 60-й паралелі південної широти. У Південному океані виділяє 13 морів, і всі вони омивають береги Антарктиди. Окрім того, в океані є багато островів і архіпелагів. Але не всі острови, які нанесені на карту, чекають дослідників. Серед них є загадкові острови-привиди. Наприклад, острів Емеральд повинен знаходитись десь між Австралією і Антарктидою, якщо вірити старим картам. Вперше і востаннє його побачив капітан корабля Емеральд Вільям Еліот у 1821 році. Назвав на честь свого судна і записав його точні координати. Проте жодних слідів цього острова не виявила ні американська дослідна експедиція 1840-го, ні жодні наступні. Точно така ж історія із островами Німрод та Свейн. Скоріше за все, моряки в густому тумані сприймали великі айсберги за береги островів. Оскільки айсберги постійно дрейфують, цих загадкових островів-привидів більше ніхто ніколи не міг знайти. А сплутати їх насправді неважко, адже серед айсбергів Південного океану трапляються справжні гіганти. Найбільший у світі за всю історію спостережень айсберг B-15 мав площу 11 тисяч метрів квадратних і масу аж 3 трильйони тонн. Така собі плавуча Ямайка. Гігантські льодовики – це не єдина небезпека Південного океану. Він також славиться своїм суворим кліматом. Весь рік у цих місцях похмуро, холодно та вітряно. У будь-який сезон випадає сніг. Температура води майже не піднімається вище плюс 3, а взимку у поверхневих водах опускається навіть нижче нуля. У цих широтах спостерігаються найсильніші вітри на Землі, які спричиняють великі хвилі та постійні шторми в зимовий період. Тому моряки називають їх ревучі сорокові та шалені п'ятдесяті. Ви, напевно, подумаєте, що жодні живі організми не живуть в таких суворих, жорстоких умовах, а Південний океан – це така собі холодна водна пустеля. Але насправді це зовсім не так. Океан багатий на життя від поверхневих вод і до найглибшої точки на глибині понад 8 тисяч метрів – западений метеор в Південно-Сандвічевому жолобі. Різні види рослин і тварин чудово пристосувалися до життя в такому середовищі і навіть навчилися використовувати холод як захист. У теплі періоди року води Південного океану стають зеленого кольору. Настільки яскравого, що апаратам НАСА вдалося зафіксувати ці зміни навіть із космосу. Що ж заставляє океан зеленіти? Це наймасовіші представники його флори.
діатомові водорості. Мікроскопічні одноклітинні організми, які мешкають у ефотичній зоні на глибині до 200 метрів. Тут їх можна знайти аж близько 180 різних видів. У період інтенсивного цвітіння вони синтезують величезну кількість поживних речовин, яку підводні течії розносять по всьому світу та живлять інші океани. Крім того, на крижаних берегах Антарктиди і на льодовиках часто можна побачити червоний сніг. Це дивовижне явище природи також з'явилося завдяки мікроскопічним водоростям. Спори цих водоростей не бояться екстремальних антарктичних морозів, а вміст у їхніх клітинах пігменту каротину робить їх схожими на фруктовий джем. Тут можна зустріти і повну їхню протилежність. Найбільші із бурих водоростей – макроцистіси. Таломи цих гігантів можуть виростати в довжину до 60 метрів і важити аж понад 150 кг. Часто вони навіть довші, ніж відстань від надокеану до його поверхні. Крім того, ці водорості – одні з найбільш швидкоростучих організмів на нашій планеті. Виростає до 60 см за добу. На невеликій глибині макроцистіси утворюють величезні ліси водоростей, які є одними з найбільш продуктивних екосистем на Землі і домівкою для безлічі морських організмів. Антарктичний криль – це невеликі водні речки, які живуть великими зграями, що можуть простягатися на кілька кілометрів зі щільністю до 30 тисяч особин на кубічний метр, забарвлюючи воду в червоний колір. Вони живляться безпосередньо дрібним фітопланктоном, таким чином використовуючи первинну енергію, яку фітопланктон спочатку отримав під час фотосинтезу. Це один із найпоширеніших видів тварин на планеті, ключовий вид в екосистемі Антарктики та основа ланцюгів живлення із біомасою приблизно 500 мільйонів тонн. Серед безхребетних тварин тут також мешкають скляні губки, корали, глибоководні медузи-атоли, здатні до біолюмінесценції, морські павуки, антарктичні морські їжаки роду Абатус, сальпи та більше сотні видів молюсків, серед яких гігантський антарктичний кальмар, що досягаючи 14 метрів у довжину, є одним з найбільших безхребетних тварин, а також має найбільшу серед усіх живих істот очі діаметром до 40 см. На значних глибинах живуть нототеніві та риби-слимаки. В їх тканинах містяться антифризні білки – поліпептиди, що забезпечують їх виживання у воді, температура якої є нижчою точки замерзання. Вони зв'язуються з дрібними кристалами льоду, запобігаючи їх подальшому росту і подальшій кристалізації, і таким чином запобігають замерзанню крові та інших рідин тіла риб. Білокрівкові риби – ендеміки Південного океану. Їх є 16 видів. Це єдині хребетні тварини, у крові яких немає гемоглобіну, тому вона безбарвна. У цих риб кисень розчинений безпосередньо у крові. Це можливо завдяки низькій швидкості метаболізму і високій розчинній здатності кисню у воді при низьких температурах. Білокрівкових, порівняно з іншими рибами, більші кровоносні судини і серце, в 4 рази більший об'єм крові і дуже пористі м'язи шлуночка, що дозволяє поглинати кисень просто з крові. Місцева орнітофауна теж має чим похизуватися, а саме 62 видами птахів. Один із них – ендемік, пінгвін імператорський, найбільший у своїй родині і єдина тварина в Антарктиці, яка розмножується у зимовий період. Крім нього, тут можна побачити ще 8 видів пінгвінів. Також на берегах Антарктиди та островів Південного океану гніздяться або ж зимують поморники, мартини, альбатроси, буревісники, баклани. Кілька разів тут бачили навіть чаплю єгипетську, яка об'єднує фауни України і Південного полюсу. Крячок полярний – рекордсмен далеких мандрівок. У зв'язку з цим щороку він зустрічає літо двічі над Арктикою і над Антарктикою. Щороку цей птах долає понад 10 тисяч кілометрів. Це найдовший маршрут регулярної міграції серед всіх відомих тварин. Поморник антарктичний –
хребтах – гніздовий ареал, якого простягається вздовж всього узбережжя Антарктиди смугою завшишки 200 кілометрів. Буревісник білий має один з найпівденніших ареалів гніздування серед всіх птахів. Його бачили навіть на Південному полюсі. У фауні Південного океану представлені також 23 види савців, і всі вони морські. Тут можна побачити 8 видів ластоногих. Найбільший із них – морський слон південний, якого також вважають найбільшим хижим савцем усіх часів. Найбільший відомий морський слон мав довжину майже 7 метрів при вазі 5 тонн. Морського слона дуже легко можна впізнати за хоботом, який звисає над пащею і використовується для створення надзвичайно голосного ревіння. Мешканцями антарктичного регіону також є морський леопард, тюлені ведала, роса і крабоїд. Популяція тюленів-крабоїдів становить близько 15 мільйонів особин, що робить їх одними із найчисельніших великих тварин на планеті. Цих тюленів вважають найшвидшими ластоногими. Вони чудово переміщуються і у воді, і по льоду, розвиваючи швидкість до 25 км на годину. У холодних океанічних водах можна зустріти і найбільшу з існуючих зараз тварин нашої планети – синього кита. Довжина тіла цього гіганта може сягати 30 метрів, а вага – аж близько 200 тонн. Незважаючи на велетенські розміри, сині кити – фільтратори і живляться виключно крилем, але споживають його більше тонни на день. Пісні синіх китів – це одні з найгучніших і найнижчих звуків у тваринному світі. Окрім синіх китів, тут мешкають і їхні менші родичі. Південний і карликовий кити, різні види смугачів, кашалот, горбач, косатка та ще 4 види дельфінів. Багато з цих видів мігруючі і мандрують у тропічні широти впродовж антарктичної зими. Південний океан ще досі приховує безліч таємниць, але дослідники, науковці та мандрівники їх невпинно розгадують. Ці дослідження дуже важливі, наприклад, задля відкриття нових органічних речовин, які витримують високий тиск та низькі температури. Наприклад, китайці вже використовують осмоліти, добуті із глибоководних організмів, для лікування глаукоми. Під час досліджень стають більш зрозумілими кліматичні зміни планети. А скільки ще існує невідкритих видів рослин і тварин? Дякую за перегляд. До нових зустрічей!